Друзі, всім привіт! 15 жовтня 2021 рік, Самарський ліс. І показуємо вам, пішов грибний сезон, розпочався. Перший грибочок – це маслючок, той, який ми знайшли. Зразу, тільки вийшли з машини, зразу ж знайшли маслючок. Як ми і думали, що все-таки на новий місяць почнуть рости гриби. В лісі мокро, пішов сніг, прекрасний маслючок. Тверденький, хорошенький, але ще літній. Буквально пройшли чуть-чуть, небагато абсолютно. Назбирали. Спочатку ми брали сироїжки, маслючки. І те, що я завжди люблю, це краснючок, красноголовник, подосіновик. Все-таки ми його знайшли, буквально зразу тільки прийшовши в ліс. Такі от потріскані, тому що дуже багато вологи, ночі був дощик, багато роси і того мокрий такий, шляпка потріскана. Що цікаве, що маслюки попадаються іменно в траві. От зараз вони не на піску, а в траві. Висока трава, старий хвойний ліс. Ось я вам показую маслючок у високій траві. Вони чистіші. Не стільки на них піску, тому що в піску їх ще поки що немає. В основному вони там, де мох, там, де висока трава. Друзі, от саме головне, що цікаве, що молоденькі соснинки ми не знайшли маслючків, а в основному появляються в траві, і їх досить багато. Зараз я покажу вам. Це ми лише зайшли. У мене повна корзинка маслюків. І в основному тут, де старі соснинки. Так що щасливої вам грибної охоти. Кажу, так цікаво, як раніше ми сивульки збирали. Вау, сивулька. Зараз сивулька, але брати я її не буду. Тому що маслюків, сивулечка прекрасна, тверда шляпка, замечательна ножка. Мокро, дуже мокро в лісі, мокро. Краснючки я обожаю, краснючки, подосіновик, красноголовник, люди називають їх. Ой, поламала, ну красавец, конечно. Козлята чи козлюки? Козляки знайшли. Дуже їх багато. Опа, зараз я покажу. Да, манюня, я хотіла їх великі знайти. І он слідуючий. Тобто це вони тільки починаються. Цілими, да, по три, по п'ять, по цілими сім'ями. Я тільки такі гриби й бачу. Я тільки такі, підожди. Опа, зривай, Валір. Зривай. Подивися, які красавці. Ого, яка шляпа. Ножик не загубити. Із цієї радості ми щас. Знімай. Ні, я жду, щоб ти зірвав. Я знімаю. Я знімаю, да, подивися, яка шляпа громадна. Я ж хочу, ти отак, ага, викручуй. Викручуй. Не виходить викручувати, так? Да? Ага. Ану, показуй. Напротив руки, ану. Це такий прелесний, другий рядом. А оцей, зря, камера не передає. Ану, ага, камера розміри не передає, які громадні. Ну, що можу сказати в шутку? Грибів ще нема. Є гриби чи ні? Ще тільки починаємо. Вертаємося додому, тому що корзини повні. Покажи одну корзину. Оно. І другу. Коротше, почались гриби. Всім удачної грибної охоти.